кожного дня ми стикаємося з безліччю страхів, які перешкоджають нам досягати поставлених цілей. Що відомий Махатма Ганді сказав: сила у відсутності страхів, а не у кількості м'язів на нашому тілі. Тож давайте спробуємо дізнатися, як подолати свій страх. Від фільмів жахів застигає кров у судинах, а серце отот вирветься із грудей. Проте це не справжній страх, а лише вдала постановка режисера. Страхи ж у реальному житті заважають нормально існувати, хоча деякі навпаки спонукають вивільнити усі резерви організму. Чого бояться миколаївці та як борються зі своїми фобіями? Ми були щасливими людьми, ми тільки перший курс і... Ми ще не знали, що така сесія, а після того, як нам розповіли, що це таке, ми трішки побоїмося. Нестабільність, от це страшно. Неуверенність, може, якась в чому. А так все. Все ж нас не вбиває, робить. Ні, ви знаєте, ми друге покоління. Ми виховувалися на примірі героїв, піонерів. Ми себе тренували на видержку, на стойкость. Даже на то, чтобы учиться прожить без воды длительное время. Поэтому такие вещи, как страх, и вообще я считаю, что если человек чего-то боится, его это обязательно достанет. Поэтому лучше не бояться. Хтось боїться собак, а хтось несвідомого майбутнього. Проте усіх об'єднує бажання дати страху відсіч. Просто забувати про них і йти вперед. Не зупинятися на тому, що вони роблять, і рухатися далі. Вірити у власні сили. Починати свій день із посмішки і нагадувати, що ти можеш все. Знайти свої страхи і боротися з ними. Оточувати себе тими, хто надихає. Пам'ятати, що життя тільки одне і один момент зараз. Кожен страх – то є проблема, а проблема – то є виклик. Разом боротися зі страхами набагато простіше, особливо, якщо є кого обійняти. Як же покінчити з ними? Раз і назавжди. Побороти свій страх можна. Можна його побороти і самостоятельно. Саме головне – не стагнувати його, не запихувати його куди-то подальше, щоб не було видно і не вспоминати о ньому. Спеціаліст радить поглянути страху у вічі. Если вы помните детский фильм «Гарри Поттер», там в одной из серий Рон Уизли встречается со своим страхом. Он очень боялся пауков, и в какой-то момент, когда он увидел этого паука, он представил его в одежде своей бабушки. То есть страх перестал быть для него страшным, он стал для него смешным. Існуют дійсні та надумані страхи. Нам стоит разобраться, это надуманный страх или существующий на самом деле. Вже наступного тижня ми поговоримо про страх самотності. Дізнаємось, чи відомо це відчуття миколаївцям. Кидайте страхам виклик та прямуйте впевнено до своїх мрій.